Доброї доби усім, за мікрофоном Найманець. Було опубліковане нове відео по S.T.A.L.K.E.R. 2 на офіційному каналі гри, котрому розробники нам повідомили про нову дату релізу. У цьому відео я хотів би поговорити з вами про цю дату та саме відео, оскільки воно повинно також отримати окрему увагу. 25 липня о 3 годині дня за Києвом розробники опублікували відео, в котрому вони доволі кумедно розіграли у грі інформацію про новий перенос релізу на 20 листопада. Для тих, хто не знав, до цього планувалося, що гра випуститься 5 вересня. Це, до речі, вже четвертий перенос релізу, якщо рахувати з релізом, котрий планувався відбутися в квітні 23-го року. Але не варто засмучуватись, оскільки цей перенос відносно від минулого знаходиться не так вже й далеко. Рахуйте, що гра вийде на півтори місяці пізніше, що на мій особистий погляд не так вже й багато, порівняно з місяцями та роками, котрі ми чекали до цього. Тепер щодо самого переносу. Не дивлячись на доволі незначний період переносу, не здається вам, що це доволі підозрілий період? Типу, чи не здається вам він занадто малим? На мою особисту думку, цих півтора місяця доволі мало задля того, щоб щось кардинально змінити у грі. Можливо, цього часу може вистачити на якийсь невеликий тест чи на невелику доробку у грі, котра може бути пов'язана з текстом та озвучкою, невеликими змінами в текстурах чи, можливо, з організаційними питаннями. Я вирішив відокремити останню причину, оскільки директор, а саме Сергій Григорович, це для тих, хто не знав, доволі серйозна людина, котра через свою пристрасть до прибутку з бізнесу може й трохи перенести дату релізу через можливі незавершені організаційні питання. Не хочу віддалятися далеко від теми відео, але можете сильно не хвилюватися, оскільки саме ці питання, а точніше питання з прибутку, є одним із найважливіших факторів виходу самої гри. Тому я не буду здивованим, якщо саме ця причина буде підтверджена самою грою на офіційних джерелах. Повертаємося до дати релізу. Є можливі і нехороші натяки стосовно виходу до гри, оскільки ця дата може бути не кінцевою. Але тоді виникає питання, навіщо знову брехати фанатам про перенос гри? Ви повинні розуміти, що якщо ситуація складається саме таким чином, то організації її самій грі дуже важливо бути на постійному слуху. Погляньте, наскільки жваво стали розбігатися новини про гру. Як люди доволі у позитивному сенсі чекають гру без жодних зайвих слів, оскільки ну який сенс репетувати, якщо гра, судячи за інформацією, ось-ось і вийде. Це не пусті слова, оскільки сам Григорович повідомляв раніше, що буде дуже потужна піар-компанія. Тому це є доволі важливим аргументом щодо моїх слів. Але тоді питання, що тут поганого? Якщо ситуація з грою не дуже, і якщо відштовхуватись від моїх минулих слів про невеликі переноси, то гра може таким чином отримати іще один перенос. Але наголошую, це лише у тому випадку, якщо сама гра є ще не готовою до релізу, а підтвердження цьому, на щастя, немає. Навіть навпаки, є докази того, що сама гра в хорошому стані, але про це ми поговоримо далі. Далі я хотів би з вами детально розглянути саме відео, оскільки воно побудовано з геймплею, і від нього ми можемо отримати іще доволі багато цікавої інформації. На старті відео нам демонструють, що персонаж, від котрого ми дивимося на гру, знаходиться на кар'єрі. Сам кар'єр спершу схожий на той самий кар'єр, котрий ми могли побачити у Поклику Прип'яті на локації заводу Юпітеру. На самому кар'єрі розміщений здоровий кран для розкопки, на котрому можна помітити нову аномалію бульбашку. Далі, в момент, коли наш персонаж повертається в ліву сторону, то ми можемо побачити на горі електронну проводку, котра, судячи за силуетом, іде до якоїсь будівлі. Крім цього, хочу звернути вашу увагу на нижню частину екрану. Наш персонаж знаходиться біля земляної стіни, котра сама ж знаходиться під тією самою будівлею. Що особисто мене наштовхує на думку, що наш персонаж міг потрапити в це місце після виходу з бункеру чи підземелля. Далі, в момент, коли персонаж повертається праворуч, ми можемо помітити якусь металеву частину, яка схожа чи то на хвіст вертоліта, чи то на ковш екскаватора. У момент, коли персонаж відкрив КПК, ми можемо поглянути на карту та місце положення нашого персонажа. Якщо детально розглянути цю карту, то відштовхуючись від минулого відео, в котрому ми вперше близько познайомилися з Ріхтером, можна порівняти місце положення саркофагу на цьому відео і її місце розташування на карті вже у новому відео. З цього можна сказати, що ми перебуваємо на західній частині зони, в Рижому лісі, біля мосту до міста Лиманськ. Сам міст можна побачити зліва і порівняти його вигляд з минулою трилогією гри.
До речі, трохи нижче ми можемо побачити локацію бар, котру нам демонстрували в минулих відео. Якщо дивитися загалом на карту, то варто підмітити, що тепер у нас не буде маленьких локацій та переходів між ними, а буде одна суцільна велика карта. Самі кордони ми зможемо побачити на карті у вигляді згустку хмар, а як це буде відбуватися у грі, на жаль, мені поки не відомо. Також ми можемо іще побачити функціонал КПК, з котрого я хотів би особисто виділити можливість ставити мітки на карті. Далі можна припустити, що у грі КПК буде розряджатися, оскільки зверху в кутку видно неповну батарею. А загалом це все, що можна було помітити нового у новому відео. І штовхуючись від відео, якщо це реальний геймплей, то гра виглядає доволі добре. В мене особисто немає жодних негативних думок, тільки задоволення від побаченого. Ну що ж, більше якоїсь інформації я не можу вам надати, тому це відео буде завершуватись. Якщо воно вам сподобалося, то не забудьте поставити вподобайку та написати свою думку в коментарях стосовно продемонстрованого. Хочу також вам нагадати, що ви можете дізнатися оперативно усю інформацію про гру та канал у мене в Телеграмі, і також провести чудово і весело час в кругу друзів у мене в Discord сервері. Буду вдячний за спонсорську підписку на каналі чи на Патреоні. Дякую вам за перегляд і до скорої зустрічі.